Інгульчани надовго запам'ятають цьогорічні проводи зими. Хоча б тому, що здаватися та явно не збиралась, але останні вибрики холодної не завадили людям взяти участь у народних розвагах. Несмотря на непогоду, інгульчани в прекрасному настроєнні зустрічають Масляну. З Масляницею поздравляю, щастя і добра желаю. Будь завжди як вкусний блін, кругл, свіж, гаряч, любим. Кожен, хто завітав того дня до парку, душею потішився, розумом розвеселився та млинцями насолодився. Про це подбав інгулецький комбінат. Тут бубличками пригощали, цілющим збитнем зігрівали, чаями. Була ситніша страва – каша солдатська, яку приготували військові частини 3011. Вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всі запрошує на свято і широка, і багата Масляна. Біля кожної імпровізованої хати гостей зустрічали піснями, частували стравами масного тижня. Не з порожніми руками ходив у гості гендиректор інгулецького комбінату. Група «Мединвест» інгулецький ГОК підтримала ініціативу проведення такого праздничного дня. Наші працівники, жителі жилмасива вийшли з таким праздничним хорошим настроєнням, для того, щоб все-таки проводити в цьому году цю зиму, яка була достатньо сурова. На високому стовпі висіли цінні призи від підприємства і чекали на своїх м'язистих, спритних господарів. Знайшлась мала сміливиця, яка дістала термос. Для соревнування по волейболу треба, я спортсмен. Прямо ж ноги устуваються, треба бути прямо ж професіоналом. Приклад Саші надихнув на вчинок і сильну стать. Чоловікам лишили сковорідки. Що ж, будуть вдома смачні млинці. Насвяткувавшись, інгульчани спалили пудело зими і розійшлись в очікуванні весняного сонечка. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко, програма «Місто».